Осмілуйся над одними і другими, о Єsu найласкавіших, і притулю всіх до святого серця святого. Благодарю самому Єsu не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам на правду, які Тебе покинули. Допоможи нам якнайшвидше вернутися в батьківський дом і не згинуй від нестачі і голоду. Будь згодом для тих, хто помилковиці прознес воду, одлучився в собі. Приведи к пристанку правды и единства веры, как утка настала одна в чарке князя пастыря. Подряд осёлку беспечной свободы, дай всем народу спокой сгоду. Учеников нам все земли от края до края, один взносится голос. Хвала Божому серцу, раз якое пришло для нас спасіння. Йому хвала і шана. Oh,
и едность Духа Святого, нехай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Евхаристія – це момент зустрічі. Момент зустрічі з Богом, сюди чоловік приходить з різних поглядів. Хтось приходить шукати вказ, хтось приходить, щоб зустрітися з Паном, хтось приходить, щоб заспокоїти свою душу. Це істи. Ісус дає їм учню, дає цьому народу учню. Найперш не дає самому собі, дає передусім учню, їх послання. Для того, щоб учні училися нести этому народу Христа. Подчас этой Евхаристии я буду молиться о пробачении грехов и житті вечном для померлой Леокадии у 6-й місяць після смерті. На початку этой Евхаристии перепросим Бога за наши слабости и за непамять. Споведаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я времени, думкою, словом, учинком и занятием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Богу всемогутнему, и отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. О,
Усемогутный Боже, наша молча надеем, и слабые люди без Тебя ничего не можем. Выслухай наши молитвы и да поможи нам Твоей лаской, как наши воли и наши учинки были сходными с Твоими заповедями. Распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи в благоразмерности Духа Святого, Бог прозусте веки вечные. Читание книги Законов. В 3 дни, зайшовши аж до Синайской пустыни, сыны Израиля разбили лагерь в пустыне, и лагерь Израиля полковался там насупрать горы. Моисей узышел до Бога, и покликал его пан с горы, кажучи: «Так скажешь дому Якуба и обвестишь сынам Израиля: вы сами бачили, что я зробил египтянам, и я носил вас на орлиных крылах, и привел вас до себе. Теперь, коли будете слухаться голосу моего и заховывать заповед мой, то станете мою властностью среди всех народов, бо моя вся земля, и вы будете для меня владарством святаров и народом святым». Это Слово Божие. Оправданные Его кров'ю, мы будем збавлены праз Его от гневу. Бо коли, будучи ворогами, Он поєднається с Богом про смерть Его Сына, то, поєднавшися, мы тем более збавимся праз Его життя. И не только это, а и гоноримся у Богу праз Пана нашего Иисуса Христа, дякуючи якому мы отримали теперь поєднання. Это Слово Божие. Написался в алтарь
вами. Читание Святого Евангелия поводле Матфея. У той час Єсус, убачивши натовпи людей, злітувався над ними, бо вони були знесилені і покинуті, ніби овечки, які не мають пастора. Тоді він каже учням своїм: «Жниво велике, да работников мало. Дык молите Господара жнива, как выслал работников на жниво свое». И покликавши 12 учнів своїх, і он дав им владу выгонять нечистых духов и лечить усялякую хворобу и усялякую немощь. Имена же 12 апостолов были такие: Первый Симон, названный Петром, и Андрей, брат его, Якуб Заведея и Ян, брат его, Филипп и Бартоломей, Тамаш, Матвей Мытник, Якуб Алфеев и Тадеуш, Симон Кананин и Юда Искариот, який здрадив його. Гэтых 12 послав Єсус, наказуючи їм: «На шляху поганців не йдіть, і у городи Самарійські не виходьте. Найбільше йдіть до овечок з дому Ізраїля, які загинули. А ідучи, обвіщайте, кажучи: наблизилася благодать небесна. Хворих оздоровляйте, мертвых воскрешайте, прокаженных очищайте, злых духов выгоняйте. Дарма отримали, дарма і давайте». Гета слова Пана. Єсус, бачивши натовп, злітився. Перше, що сьогодні ми чуємо, це Бог, який літується на своїм народом. І ця літость походить не з того, що народ це справді нічого не варте. А літость виходить з самого серця Христа, тому що Він починає народ. Тому що то, що Він хотів, і то, що здарилося в речаїсності, то, що Він бачив, Він вовле не відповідає одне одному. Сьогодні ми чуємо читання з книги Зиходу, коли Бог каже: «Скажи моєму народу, каже Моїсею, коли народ буде со мною, то стане для мене владарством всю дорогу, народом святим. Геть народ, який я собі вибрав, він буде благословений. Реки золота потягнуть для нього». Так казав Бог. А в речаїсності Ісус приходить і бачить народ, який загублений. Народ, який знаходиться в такій ситуації, в якій вже навіть не хоче нікуди йти. Бо не ведає, що робити. Тому що усюди зустрічає тільки клопот, усюди проблеми, всюди нещастя. Народ, який, як такое сліпе котеня, який тичиться во всі боки, не ведаючи, куди так справді йти. І Єсус літується над цим народом. І що дає? Дає своїх апостолів, учнів. І каже: «Візьміть, переведіть, ось вам конкретне мовство. Там, выгоняйте своих духов, оздоровляйте, легало идите и обещайте, что наблизился владарство небесное. Я посылаю вас». Селектовал его этот апостол вовремя к тому. Они походили с ним трошку. И он каже: «Ось теперь идите и обещайте. Пришло владарство небесное». Сьогоднішнє Євангеліє знову ж каже нам про речаїсність Костьола, про те, яким так справдивість Костьол. Что такое Костьол? Мы недавно с братами на сніданні, на вечері було, мы разважали с ними про то, чим є Костьол в этом свете, про кустодию, про нашу. І так, один брат сказав: «Ну, цікава эта речаїсність. В Костьолі стільки різного є, і доброго, і древнього,
касцёл ўсё жывы. Столько его старались сами ж христиане потопить, здесь и закопать, а они все живы. Потому что является только телом, а головой есть Христос. Костел народжен, поставленный для того, как исти и обвешать. Исти и обвешать народу полномочия небесных. Добрым вином. Исти до тех, кто залюбился, до тех, кто здесь и не ведая, блукая, исти и обвешать добрым вином. Другая вельми цікава риса, про яку сьогодні каже Євангеліє, яка тичить нашого Костьола, гэта писання самих апостолів. Кого ми тут бачимо? Перший Симон. Петра усі люди доповідають того, яким був Петр. Самому собі, егоїстичний, вельми пишний, часами вельми наївний. Якуб і Ян, син Зебедея, які були вельми егоїстичні і вельми жадали влади. Ми бачимо Матвея, митника. І що цікаво, Матвея, який до того, як пішов за Христом, який працював на римлян, так справді. Може, просто на Брею, але працював на римлян. Бачимо Симона Кананіта, який був одним з тих, хто змагався супроти римлян, відкрито змагався. І бачимо Іуду Іскаріота, який здрадив його. Цікаво, що це тільки початок Євангелія, а тут уже кажуть, Юда Іскаріота, який здрадив його. Всі эти апостоли, вони всі різні. Усі со своїми слабостями, усі недоверливі, не ведают ни один одного, ни тем больше ведают Христа, а тем больше Христос есть такими, какими есть, выбирает даже «Я вас посылаю, вы идите». Вот часами в Костюле нам выдается, что это приповедь, это послание истебившее доброе вино. Это может быть для всех, а не только не для нас. Не для нас, потому что у нас свои проблемы, не для нас, потому что, может, мы не здоровы здесь, может, здесь и переживаем, соромимся, может, здесь и маем свои справы, вот такого, аж сами Бог. А я сегодня вам показываю, что такое жизнь из костела. Мытники, подманщики, агрессивные националисты. Симон Кананит был агрессивным националистом. Это апостол, это костел. На этом був збудований костел. Чому особливим чином підкреслюється тут постать Юди Іскаріота, який зрадив? Ведь Юда Іскаріота, він так само був одним з апостолів. І він не лічився, він був названий, і він отримав ту ласку бути апостолом. Христос його сам вибрав, хоча відав, ким буде Юда. А Юда був так само вибраний, тому що так само мав шанс. Так само мав шанс бути одним з апостолом. Так само Бог його поклик. І те, що сталося з Юдою, це його власний вибір. До кінця Ісус мав надію, що Юда змінить свій вибір. И гэтых 12 послал Иисус. А что порабили, когда сегодня Иисус послал нас, нашу спольность, тут присутствует? Сказал каждому: Сергей, Ольга, Оксана, иди обещай Царство Божие. Что порабили? Когда сегодня так справді Христос послал нас обещать добрую вину. Куда мы пошли? До кого? Бо обвішає добру вину так само нелегко. Сьогодні Христос посилає нас. А куди? Ось менавіта у гэтым і ляжыць праблема. Нам выдаецца, што калі Христос нас пашле, то Ён нас як пашле ісці абвяшаць народы,
Як люди чують про послання, то вельми шматлікі думають про місії, місії далекі, там, Єсус тебе посилає, що пойду працювати з бомжами. Єсус мене посилає. Там, Єсус тебе посилає, що робити? Волонтеріат пойду, ось, ковід, тепер на слуху, пойду працювати, ось. Єсус тебе посилає. А Єсус на це все глядить, а Єсус тебе не посилає до бомжов, не посылает тебе охвяровать свое житье, сложить его для того, как 3-4 раза полы помыть. Иисус не посылает тебя неведомо куды, там, в Африку, в Австралию, не ведаю, обвещать Евангелие, ты навертать тех, кто уже чул 10 раз и забылся. Иисус посылает тебе у твой дом. Иисус посылает тебе до твоих собров. Иисус посылает тебя на твою працу, твою учебу. Как там принести добрую новину? Чи там не треба? Треба. Укрижований так само за нас, при Понтії Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, по воле Писания, взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и его володарство не будет конца. Веру в Духа Святого, память и животворцев, який за Отца и Сына походит, якому разом за Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял Господу. Веру в один святый католический и апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Сын Божий Иисус Христос перемог зло, коли и доброохотно принял терпение на крыже. Мы так само христаемся пленным в Христовой перемоге и ласке в Его воскресении. Раз Его заступництво вознесем супольную молитву до нашего Отца. Молимся за всю соборность Костела, как она неспинно взрастала в единстве веры и любови. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за христианов, как они были мужными вызнавцами веры. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за вязнев, как отримавши свободу, яны могли распочать водное житье, иметь належную подтрымку с Богу громадства. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто вимушений працювати в неділю, як яны виконували свою працю у духу покорного служения громадству. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто терпить за греху, як яны поверили, что милосердный Христос с любовью чекає их в сакраменте покаяния. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за Леокадию, 6-й месяц после смерти, как добрый Бог дозволил ей назирать свое обличие в небе. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, как наша вера в Христа была криницей едности у наших семьях и у наших осиротий. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Боже, Ты так полюбил свет, что спасал Своего Сына, как и Он избавил нас. Выслухай покорные молитвы Твоего народа и одари всех людей Твоими щедрыми ласками. Раз Христа, Пана нашего.
как мою и вашу опять принял Бог, Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог учиня царство Твоє, на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на Пресна и всему Христу Святому. Боже наш Отче, Ты умасовываешь нас хлебом и вином, и у них даешь нам сакрамент, что нас обновляет. Учени, как мы завсёды черпали Его силу для души и тела, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Угору сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спаведна, каб мы заўсёды і усюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Девы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёй мукою знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брам неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоє стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцою Духа Святого, Ты ўсё оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, каб от усходу сонца и до заходу складаць імені Твоему чистую опяру. Таму єдності з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцью Духа Твоего в этой дары, какие мы принесли Тебе на веру, как стали сены телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал здійснять гэтую таїницю. Бо Ён у Твою ночь, коли був видаден, узяв хлеб и, подяку Тебе складаючи, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць цела моё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері взяв келих і, подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його всі, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вечного заповіту, яке за вас і за многих буде пролито для відпущення грехов. Гэта чините на мою пам'ять».
Гэта великая таямница веры. Освящаем смерть Твою, Иису, признаем Твое воскрешение и чакаем Твое присягание. Пане, вспоминаючи звавши муки Твоего Сына, а так само Його цудовне воскресіння і в небо вшесті, і чекаючи Його другого пристя, з подякою складаємо Тобі гетую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы, возмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Він сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли открывать спадщину с выбранниками Твоими, наперед на святейшей Панной Богородице Марии, со святым Юзефом и Авраамом, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Францишком и всеми святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою неоступную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым называть в вере и любови костел Твой, який пилигримой на земле. Со слугой Твоим, папам нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы об этой семье, яка по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсеяних по світі дітей Твоїх. Наших померлых братов и сестер и усіх, хто власне Твоє дошел з этого світу, милостиво прими в володарство Твое, где и мы сподеемся быть, ко разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале, праз Христа, Пана нашего, праз якого одорвуешь свет усяким доброты. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, какой осудение, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всякого злого, дай ласково спокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху, и захованы от вселенного неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и присти избавцы нашего, Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, а на веру костела Твоего, и будь ласкавый сходно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и повладаешь на веки вечные. Супокой Пана, яки завсюду будет с Вами. Передайся ближнему, знак супокоя.
Молимся. Боже наш Отче, святая коммуния, которую мы приняли, означает еднание верных у Тебе. Учеников едно подтримливал единство в Твоим костеле, праз Христа Пана нашего. Великий дякую за молитву, за керование, за клопот, за прибирание каплицы, за стільки костельної діалізни і за все супольне добро, яке робиться на користь нашей парафіальной семьи. Триває місяць червень, на протягу этого месяца особливе набожество до Святейшего Сердца Иисуса відбувається перед вечерней святой мшой в 18:30 кожен день, а проч понеділок. У неделю на час адорации Святейшего Сакраменту у 17:30. На этом тижні, у п'ятницю 19 червня, урочистість на Святейшого Серця Єсуса. Покольки гэта урочистість, то в эту пятницу верников не обовязок устрымання ад мясных страв.
У суботу, 20 червня, у спомін беззаганного серця найсвятейшей Анны Марии. Запрошаем долучаться до молитвы разом с нами через наш канал YouTube у неделю в 10 и у 18, а протягом тижня святая мша у 19:00, а проча понеділка. У эту суботу нашу святыню выбирают парафіяне з вулиць Ложинская, Уручская и Шепарнянская. Просим об молитве, Божьем натхненні для нашого мастака Валеріяна Янушкевича, який працює над внутрішнім оздобленням нашої святині. В нашей парафии ожидают заключить сакрамент суженства Кристина Тишкова, католичка из Минска, и Григорий Пашкевич, православный из Микошевич. Повідомлення перше. На тезі святкування праці і обов'язку прийміть Боже благословення. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в покое Христа.